Трикутник зла – комунізм, нацизм, рашизм. Непокаране локальне зло породжує зло глобальне. Фільм перший. Биківня. Тут поховані жертви комунізму, вбиті у Києві в 1937-41 роках за особистим наказом Йосипа Сталіна. Проєкт «Биківня. Бабин Яр. Буча» між масакрою і пам'яттю про неї розкриває сутність та вплив на колективну пам'ять комунізму, нацизму і рашизму. Він дає можливість подивитися на ці режими в історичній ретроспективі, співставити їхню ідеологію, спрямування, методи вбивства людей, а заодно і спробувати розробити механізми протидії та запобігання подібним злочинам у майбутньому. Адже паралелі, що виникають у процесі аналізу цих режимів, дають ключі до розуміння подій сьогодення. Биківнянські могили – одне з найбільших місць таємних поховань жертв великого терору в Україні. Площа биківнянських могил становить 5,3 гектара, з яких досліджено приблизно 1/3 території. При попередніх розкопках виявлено як окремі поховання, так і братські могили. Наразі верифікована кількість похованих у Биківні становить понад 20 тисяч осіб. Але це лише частина від реальної цифри, яку нам ще доведеться дізнатися. Для мене особисто Биківня – це історії людей, які треба розповісти. Це, скажімо, голоси, яких змусили замовкнути, яким не дали можливість пройти свій життєвий шлях, спокійно до кінця реалізувати якісь творчі проекти, реалізувати себе як особистості. І ці голоси потрібно озвучити, щоб десь там в тих вищих сферах їм трошки стало легше. Радянський Союз, 1929 рік. Після багатолітніх інтриг усю владу у своїх руках концентрує генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Йосип Сталін. Він бере курс на мілітаризацію суспільства. Починається масове будівництво підприємств важкої промисловості для формування військово-промислового комплексу. Заради отримання необхідних ресурсів комуністи почали примусово заганяти селян у колгоспи. На незгодних очікувала депортація. Наступним кроком тирана стали масові репресії. Сталін навіть знайшов для них теоретичне обґрунтування – загострення класової боротьби в умовах побудови соціалізму. Мовляв, буржуї та куркулі намагаються проникнути у робітничо-селянське середовище, а тому ворога треба постійно шукати і знищувати. У березні 1937 року Київська міська рада трудящих, так, власне, тоді називався цей орган, видала рішення про відведення землі для спецпотреб НКВС. Сама ця фраза «для спецпотреб» вона мала приховати призначення спецділянки у Биківнянському лісі, тобто це фактично був дозвіл на організацію створення там могильника радянських спецслужб, основне призначення якого було приховати, закопати ту велику кількість тіл, які планували розстріляти під час так званого великого терору, тобто під час виконання Куркульської операції НКВС і купу інших спецоперацій. Заховати 10-15 трупів, проблем, в принципі, не було. А коли йшлося про декілька тисяч за короткий термін, заховати їх на кладовищі, як це робилося до того, звичайно, цього не було. Через те були відведені оці ділянки, і ділянки там, де в лісах, на якихось хуторах, незаселених, так, їх маскували під військові об'єкти. Вони казали, там військовий об'єкт, або військовий санаторій, або ще хтось там.
Так, стандартно фарбували зеленою фарбою. Ну, по-перше, вона була одна із найпоширеніших у Радянському Союзі, а по-друге, зелена фарба завжди асоціювалася ще з військовим об'єктом. Туди завозили, готували ями і там ховали. Биківня це було таке селище на околиці, ліс є ліс. Відповідно, загалом вони просто придумали собі таку легенду, яку поширювали серед місцевих мешканців про існування там нібито артилерійських складів за тим високим довгим парканом. Але я розумію, що мешканці, які так уже були налякані, перелякані, які пережили уже і так купу всього, за час правління більшовиків, вони і не сильно висловлювали велике бажання цікавитися, що ж там за тим зеленим парканом. Вдень співробітники органів НКВС катували і розстрілювали людей у київських в'язницях, а ночами завантажували тіла вбитих на 1,5-тонні вантажівки і таємно вивозили на спецділянку. Там скидали в підготовлені ями, присипали вапном і ґрунтом. Ділянка була огороджена 3-метровим парканом з оглядовою вежею і колючим дротом. Вона цілодобово охоронялася співробітниками НКВС. Великий терор виник не на голому місці. Це була величезна підготовка, яка проходила упродовж 1935-36 років. По-перше, це був черговий етап підготовки чистки радянського суспільства від так званої п'ятої колони. Ну, це потім цей термін виник. Це було бажання диктатора, тому що Сталін на той момент був вже фактичним диктатором. І йому було важливо, оскільки він готувався до європейського збройного конфлікту, так, і йому було важливо зачистити суспільство, зробити його на 2 параметри. Перший параметр – це воно повинно бути йому чітко лояльне, а лояльність означала повну можливість виконувати всі його накази, які б вони не були, навіть не зрозумілі зразу до суспільства. І це один параметр. І другий параметр – це позбавлення реальних і потенційних ворогів, які могли завадити йому здійснювати його загарбницькі плани. Іосиф Джугашвілі. Дійсно, цікаво, що він єдиної людини, як то кажуть, боявся це тільки своєї матері. До речі, на похорон якої він не поїхав. Він насправді теж був нащадком всіх російських традицій, де розбійництво, яким він займався, то грабіжництвом, або, по суті, розбоєм. Він таким розбійником і лишився, але він також в дитинстві, ми ж родом всі з дитинства, в дитинстві був реальною жертвою свого Бесо, того батька, який його фактично, не те що знищував, але достатньо жорстко карав. Він жив під покаранням. Це вкарбувалось також в його особистість і стало потім і способом самоствердження, способом знаходження свого місця під сонцем, потім підкорення собі, причому підступного, дуже хитрого, розумного. Хоча його готували і у священники, він став кимось абсолютно іншим, тобто розбійником. А далі вже, як він підфарбується під якогось політичного діяча, там, батька народів, щось таке. Це вже аксесуари, це фасадні речі, але трагічно, які втілились трагічно у долях мільйонів людей, десятків мільйонів. Сталін такий дуже яскравий параноїд, для якого було дуже типово спочатку наближати до себе людей, щоб вони ставали його найближчим колом, після чого він його знищує. Потім наближає іншого, він його знищує.
І так можна простежити кілька поколінь. Ну, там, перші більшовики, так, він пліч-опліч із тим Троцьким певним часом був, із Бухаріним, так, із Каменєвим, із Зінов'євим, і це вони були близькі люди. А потім з'явився і Єжов, потім з'явився і Кіров Сергій Миронович. Теж були його поплічники, але він їх позбувався, коли він наближався до певної дистанції, коли він вже починав заважати, він його знищив все. Наближає, знищує, наближає, знищує. Це для параної характер. Створення такого відданого оточення, яке служить йому певний час, а потім репресується. Вчені довели жодної секунди. Партія, яка керувала масовими операціями великим терором, ні в якому разі не втрачала контроль. Всі, хто порушував партійні вказівки, були розстріляні. Партійна вказівка була, наприклад, вбити 2000. Начальник НКВД розійшовся і вбив 2001 особу. 2000 йому простили, а одну не могли простити. Чому? Ти здійснив вбивство, тому що партія тобі сказала вбити 2000. А оця особа, яку ти вбив, ти здійснив вбивство без приказу партії. Це був державний терор. Терор в перекладі страх. Так? І вони за допомогою вбивства, масових репресій, здійснювали оцю систему страху і покори. В органах державної безпеки, починаючи з 1918 року, була розроблена, вона не вдосконалювалася, була розроблена система обліку і картотека. Картотека ґрунтувалася на 17 категорій. В 17 категоріях були підкатегорії. І це називається так, як в бібліотеці, наприклад. Да, стояли картки на людей. Там були окремо троцкісти, бухаринці, зінов'ївці, українська буржуазна контрреволюція, далі грузинська буржуазна контрреволюція. І так на 1939 рік в картотеках було так звані політичних окрасів на 84 позиції. І цими картками на конкретних людей були заповнені оці ящики обліки. І тому було вирішено розпочати чистку. Фактично це називалося соціальна і політична чистка всього суспільства по всім стратам і по всім горизонталям. І був такий проведений в 1937 році лютнево-березневий пленум 1937 року, де Сталін виступив з програмним таким виступом, і де він сказав, що ці вороги народу не склали зброю, вони живуть поряд з вами, вони продовжують саботувати. Оці всі аварії, оці всі проблеми якісь, це все вороги народу, їх треба виявляти. А оскільки він намагалися через суди прокачати цю кількість, судові засідання просто не встигають. Вони просто по протоколу, діє вже ж кримінально-процесуальний кодекс. Вони не могли інакше. Вони діяли по кримінально-процесуальному кодексу. Тому були придумані позасудові органи. Вони були двох типів. Перший – це трійки, які працювали на областях. Сталін пов'язував ці трійки з колективною відповідальністю. Мали відповідати Держбезпека, органи Держбезпеки, мають відповідати прокурори за те, що роблять, і партія. Тобто ця трійця здійснювала ухвалювали позасудові вироки. І було ухвалено, що ці трійки прокачують певну кількість людей, які назвали таким словом ліміти. І Сталін дав ліміти на трійки. Ліміт. Що ви маєте право розстріляти таку кількість людей. На трійки було заборонено розстрілювати військовослужбовців, співробітників НКВД, інженерів певної кваліфікації, керівний склад.
партійно-радянських органів. Тобто вони на трійки не потрапляли. Вони потрапляли на інші органи. Називалася виїзна сесія військової колегії Верховного суду або обласні суди. Обласні суди теж були керовані. Тобто для того, щоб засудити того чи іншого керівника, потрібен дозвіл. Дозвіл з Москви. Був ще один позасудовий орган, називалася Вища двійка. Тобто збиралися, ця двійка працювала лише по національним лініям. По польській, німецькій, македонській, вірменській там, і так далі. Балтійській, там, литовська, естонська і так далі. Так звані це національні лінії. Доведено, що у той час слідчі Держбезпеки фальшували матеріали кримінальних справ, вдавалися до психологічного тиску, маніпуляцій та жорстоких тортур заради отримання необхідних свідчень. Ясна річ, після того, як слідчі отримували потрібні свідчення, людину частіше всього все одно вбивали. Звинувачення були доволі типовими як для всіх категорій і для всіх людей, постраждалих в часи Великого терору. Тобто найчастіше звинувачували в участі в якихось там націоналістичних терористичних організаціях, там антирадянських, контрреволюційних, фашистських, фашистсько-церковних, тобто там оці всі наліпки, вони мігрували зі справи в справу. Шпигунство теж, якась шпигунська діяльність на користь якоїсь із іноземних держав. Це теж було доволі поширене звинувачення того часу. Ну і антирадянська агітація і пропаганда. В тюрми НКВС, на сьогодні історикам більш-менш відомі, говорять про 4 локації так званих внутрішніх в'язниць НКВС, які прив'язані до певних, знову ж таки, об'єктів. Тобто це і так званий Жовтневий палац, і вулиця Липська, 16 теперішня, тоді Роза Люксембург, 16. Там і теперішня будівля СБУ на Володимирській, Лук'янівська в'язниця. Приходили за адресою проживання, робили там обшук. При тому тут уже тут могли бути різні варіанти, могли одразу, могли прийти за обшуком через кілька днів. Тому тут треба дивитися індивідуальну історію кожної людини, і потім везли, відповідно, в одну з тюрем НКВС київських. Хоча бували варіанти, тобто от у нас так само є різні людські історії, коли людину могли арештувати за місцем проживання в Харкові. Зокрема, от, згадаю українських письменників покоління розстріляного відродження. Частину з них, зокрема, тож Майка Йогансена, його заарештовували в Харкові, а потім доправляли в Київ. Але ордер на арешт обшуку був виписаний за адресою його проживання в будинку «Слово», відомому харківському будинку, де, власне, мешкала більшість тогочасних літераторів розстріляного відродження. Були інші випадки, коли людина там поїхала на сесію в Москву, там у нас був якийсь аспірант, кінематографіст, на жаль, не пригадаю прізвища. І знову ж таки його арештовували там, а потім доправляли назад до Києва. Це намагалися арештовувати теж десь в такий нічний час, коли людина почуває себе, можливо, трошки розслабленою, коли вона сонна, коли вона може бути трошки дезорганізованою в своїх реакціях і не знати, як себе поводити. В родині Миколи Бажана до сих пір побутують ці розповіді, що Микола Бажан, знаючи, що постійно з певною періодичністю арештовують його там колег по перу, він спав одягнений на той випадок, щоб його так прийдуть арештовувати, щоб принаймні він би якось так пристойно виглядав, щоб він був хоча б в якомусь одязі. Далі допити, тортури, побиття, аж до якихось таких фінальних акордів. Тобто це конвейер, це машина, яка працювала системно, ретельно, методично, яка мала свої цілі і завдання, і для цих цілей і завдань вони, скажімо так, не гребували жодними методами. Били по ниркам, били по ногам, по п'яткам, по внутрішній і зовнішній стороні стегон, тобто так, ламали ребра.
Це таке, це стандарт. Будемо таке. Зразу видно по слідчим. Тому що якщо слідчі приїжджали десь з Центральної Азії, з Далекого Сходу, ну, сюди приїжджали, їх перекидали. А тут вже пішли китайські катування. Ремінець із шкіри і така заокруглена паличка невеличка, і затягували навколо голови. Люди просто від болю втрачали свідомість. Затискували голову, включали це, і включали світло, і людині світло падало на очі, вона не могла нікуди не рухатися, блимати, але це не врятувало, це лампа людина втрачала, дезорієнтована була. Навіщо це робилося? Це не просто зламати, дезорієнтувати людину. Дезорієнтувати і підсунути протокол, вона підпише і все. От довести її до стану, коли вона дезорієнтована. Багатогодинні стояння, тобто йшлося не один, не дві, не три, не 5 доба. Ти стоїш, тебе починають заповнюватися ноги, так, і це проблема. Далі найбільш улюблене, це, таке улюблене, це сидіння на вуглі стільця. Прикручений стілець, ти сідаєш на копчиком на гострий вугол стільця, в тебе німіє стовбур, хребет, і все, ти втрачаєш свідомість, це страшенні болі. І це такі речі, я ж кажу, вигадливість, плювання в рот, тобто відкрив рот, це приниження, вже йшло масове приниження. Це гвалтування. Катування і здійснювалося в присутності декількох інших. Тобто бачать, що роблять з одним, ті інші вже готові підписати все. Якщо анетична, без ознак етики особа з високим інтелектом, з макіавіалістським підходом до життя, так, отримує владу, а він рветься до неї і таки отримує, невпинно рветься, його не спиниш ніяк. Він рветься, він її отримує і потім реалізує її. Для нього це найсладший наркотик. Сила вирішує все. За правом сили. Чули ж, як вони кажуть? За правом сили. Більше не від чого. Тому насильство для них – це вирішуючий чинник. Вирішуючий. А тому не важливо. А якщо мені ще умовно гарантують безкарність, відсутність відповідальності, та заради Бога буду це робити, каже собі кат. Служба в органах НКВД вважалася як почесна місія, оскільки партія довіряла тобі безпеку держави, народ тобі довіряв, і вони в цій аурі загальної довіри. Така була оцей алгоритм мислення цих людей. НКВД – це корпорація. Вони живуть тільки в окремих будинках, в окремих цих, відпочивають в окремих санаторіях, мають окремий розподільник, і вони їм завжди втокмачували, що ви займаєтеся величезною державною справою або справою державної ваги. А тепер перенесіть на себе, ви подумаєте, що коли то вам це все говорять, ви уявляєте себе, володарем. Від вас залежить вбити чи помилувати. Від вас залежить, що оце все буде рухатися вперед, і я одна із тих коліщаток, яке рухає радянську державу. Ви уявляєте психологію, як ця людина вважає себе «я обраний». І от на цих обраних на це все дивилися. І чому ці люди легко приймали рішення? Вбити чи помилувати? Від цього залежало. Він дивився, які показники. Наприклад, в Київ перевели такого Наума Турбовського. Це був людина, в якого, це в нас чітко зафіксований, єдиний поки що варіант, коли в нього нагородний лист оформили в Дніпропетровському управлінні, так,
Він сказав, що за період виконання обов'язку коменданта Дніпропетровського УНКВД він особисто привів вироку в 2700 вироків. Особисто. Тобто він вбив 2700 осіб. Колега Олег Бажан, він написав шикарну статтю, яке таке називалося «Ті, хто натискав на гачок». Де описувалися ці всі люди, коменданти, які організовували. І там же ж він дослідив і описав про момент, коли людям, охоронникам, оцим контролерам, охоронникам в'язниць, віддавали одяг вбитих. І коли його запитали, навіщо ви це робили? Він каже, коли стріляєш, кров падає, мізки, кров попадають на одяг, на формений одяг. Каже, через те ми переодягалися, потім одягали, після розстрілів одягали свою форму, щоб не бруднити. А загалом ніхто не знав, куди дівати оці величезні кількість одягу, то було вирішено возити його і здавати в комісійний магазин. Магазин цей комісійний був на Прорізні. Були, правда, величезні збочинці, особливо по областях. Наприклад, один із начальників УНКВД проводив своєрідний обряд ініціації. Він заставляв кожного співробітника, офіцера, слідчого там, чи оперативника, брати пістолети і розстрілювати особисто. Казав, ти можеш убити врага народу? Ні. Тобто це таке було. Так, це були люди, які не думали про те, чи варто стріляти, чи не варто стріляти. У них таких не то що розмов, роздумів таких не було і не могло бути. Чому? Тому що, по-перше, вони проходили певну перевірку перед туди, як потрапити на цю. По-друге, по-третє, вони бачили, вони вважали тих людей, які потрапили до в'язниці, це вороги народу. І вони виконували свою роботу, розстрілювали ворогів народу. Вони не розбиралися. Це правий, неправий. Розстріляв і все. Це для них, один був писав якось, каже, довго розстрілів не було. Це певний вже психотип особистості, довго розстрілів не було. Вийшов в парк, убив ворону, легче стало. І вони були люблячими батьками, люблячими чоловіками. І в них не виникало ніяких психологічних особливих змін. Чому? Тому що вони чітко робили поділ. У них психологічно був поділ на роботу і будинок. І таке саме було, якщо ви почитаєте, так само було в німецьких концтаборах. Начальник концтабору в Заксенхаузені чи там в Бухенвальді був люблячим батьком. Діти бігали, все, але він займався тим, що він вбивав масово людей. І все було нормально. Дружина була в нього прекрасна. І вона бачила це все, але вона поділа, це робота. А оці люди, це не люди. Вони були виведені із оцього гуманітарного права, гуманітарного розуміння. Це не люди. І через те їх можна вбивати. Це курка. Це якщо можна зарубати на їжу. Все, це не люди. Це для них нічого не існувало. Це робота. Так що в даному випадку катування, які здійснювали ці слідчі, коли вони били людей, їм дозволили бити, вони виробляли шалені штуки з людьми. Вони не бачили у тої людини, яка сидить навпроти нього, вони не бачили в ньому людину, вони бачили в ньому ворога, який дегуманізований, який не є людиною, тим паче радянською людиною. Тіла вантажили в вантажні автомобілі під назвою «Полуторка», це газ А. Були такі спеціальні щипці, тобто там щипцям одна людина за ноги брала, інша людина за голову і закидали в машину. Дно машини устеляли брезентом, зверху машину устеляли брезентом. І, скажімо, є там свідчення, принаймні, ті, що стосуються вулиці Липської, 16, де розташовувалось тодішнє Київське обласне управління НКВС, що там працював, вони його називали карликом, тобто швидше людина якось такого дуже невисокого зросту, яка потім ще
зверху на ту машину залазила, і цей брезент притискали шинами чи колесами, щоб він там не злетів під час руху. І судячи з тих шурфів, які були зроблені під час дії польсько-української археологічної експедиції, насправді вони доволі хаотично закупували. І, судячи з усього, вони просувались від початку оцю паркану, від початку спецділянки туди вглиб лісу. А далі теж доволі все прагматично, в ями, тіла скидали, засипались вапном, засипали землею. І наступний конвейер, і наступна машина чи машини, наступний день, тиждень. Жертвами великого терору стали різні за походженням і професіями люди. Науковці, селяни, священники, робітники, митці, партійці, письменники, інженери, радянські діячі і навіть самі співробітники НКВС. Переважно це українці, але загалом там є понад 30 національностей та іноземні громадяни, зокрема з Польщі і Німеччини. Цифри в контексті взагалі репресій радянського періоду – це доволі проблемне питання. Бо навіть на теперішній час вже геть все пораховано, і ми можемо назвати якусь таку цифру достеменну, там хоча б не те, що там до одиниці, хоча б до десятка, певного, так? Загалом говорять про 200 тисяч репресованих, з них понад 100 розстріляних в контексті саме 37-38 років. В Києві розстріли, власне, не припинялися аж до 41-го, це раз, і в нас є людські історії, різні абсолютно історії, які саме стосуються 41-го року навіть. Другий момент, якщо ми говоримо про список Биківнянський, то він на сьогодні, знову ж таки, до кінця ще не на 100% укладений, перевірений, верифікований. Тобто у нас є 18,5 тисяч вибитих на стінах пам'яті в заповіднику, але на підставі архівних документів, на підставі актів і протоколів про розстріли, на підставі, скажімо, персональних справ архівно-кримінальних, у нас постійно з'являються нові прізвища, і вони поступово у цей список доповнюють, і в нас до цих 18,5 тисяч вже є плюс 5 тисяч за останні, умовно, 5-6 років, те, що наші дослідники знайшли в архівах. Ну, по моїм оцінкам, це буде до 30 тисяч. Це величезна цифра. Повірте, це величезна цифра. Там поховані ті люди, які б могли збагатити українську науку, освіту, мистецтво. Вибачте, розстріляли бойчукістів. Припинили цілий художній напрям. Розстріляли ґрунтознавців. Як кажуть, ми ж врагом народу розстріляли. Розстріляли цілу школу демографії, історії. Розстріляли археологи. Так, от ці комуністичний режим, як вони кажуть, ми боролись з врагами народу. Я їм повторюю, розстріляли. Цих. Я кажу, а ви розумієте, скільки цього могли зробити ці люди, і як вони могли рухнути науку? Вперед. Так? Це враги народу. Жертви Биківні, доволі різноманітні. І я, в принципі, трошки, скажімо, проти узагальнень, цифр і так далі, бо завжди є небезпека, що ми за оціми масштабами злочинів радянської репресивної системи загубимо індивідуальні історії. А це все-таки кожен з них був живою людиною, своєю біографією, своїм життєвим шляхом, своєю родиною, своїми якимись мріями, прагненнями, кар'єрним зростанням і так далі. Биківня для мене і для моєї родини дійсно трагічне місце. Чому? Тому що мій прадід Семен Антонович Лезвенко, він похований буквально під цим пагорбом, так буде коректніше. Він був білим офіцером. І виходить, що він був учасником Першої світової війни. Але
Коли Перша світова закінчилась, він демобілізувався, повернувся в своє рідне село Скопці. Тепер це Василинівка, Київська область, Баришівський район. Починається громадянська війна на теренах колишньої царської імперії. І йому пропонують і білі, і червоні вступати або за них, або за інших. Він обом дуже вічно відмовив, сказав, що в громадянській війну я не хочу приймати участь, я навоювався і так далі. І в нього 3 дітей, 2 доньки і син. Син Ігор, це мій буквально дід. Він собі живе, і його починають одразу проблеми з радянської влади. Тобто спочатку на нього пишуть доноси сусіди, були такі Буханенки. 3 на нього поставили донос. Я читав цей донос з кучі помилок. Там буквально суржиком написана заява голові сільради. Потім, значить, його судять перший раз, це 32-й рік. От він собі голодомор, голодні діти і так далі, він собі в тюрмі вже. Жінка помирає, Фаїна Яківна. Значить, він вертається, його відпускають. Потім судять 2-й рік, він отримує рік. Теж дуже довго слідства, йому дають 8 статей. Із них він жодного не підписує. Я читав протокол буквально там просякнутий кров'ю. Це видно, такі, знаєте, п'ятнишка червоним, вони перебиваються. І йому, починаючи від того, що у нього дружина іноземка, хоча це повний фейк, тому що вона етнічна українка, просто жителька західних регіонів. І вони вже інкримінують, що вона типу громадянка Польщі. Це не так. Закінчуючи тим, що він був повний абсурд. Агент Білогвардійський, агент Махновський, Центральної Ради і так далі. Тобто всі оці утворення, які були на території України, вони інкримінували співпрацю з усіма. Це не так. Ну, коротше, він нічого не підписує, але все одно його забирають і його розстрілюють. Історію в родині всі знали, але про це ніхто не говорив. Більше того, коли я почав цю історію докапуватися, то, наприклад, моя бабуся, це невістка Семена Антоновича, вона була категорично проти, вона буквально боялась, тому що вона пережила Голодомор, пережила 2 світові війни, і вона розуміла, що таке війна, репресії і так далі. Більше того, от син Ігор, про якого вже казав, мій дід, він, коли батька забрали, йому було 16 років, він хотів поступати на Подолі в морське училище. Він привіз документи, і там була така стаття радянський час «Батьків». І він пише «Батько репресований». Його викликає цей голова комісії, але голова комісії був порядною людиною. Каже, забери документи, нікому більше про це не пиши. Тобто діду фактично поламала кар'єру. Він повернувся в село, а далі через буквально 4 роки починається війна. Зараз будемо шукати, до речі, де прадід. Нагадаю, Литвиненко Семен Антонович, зараз будемо дивитися. Буквально я вже бачу. Десь так, ли. Хорошо. Ли. Дивіться, Литвиненко Семен Антонович, от він буквально вибитий. До речі, через півроку у нього був рідний брат, прийшли в Скопці і забрали його племінника. Дивіться, діда забрали в грудні 37-му, а в травні 38-му забрали племінника, його теж розстріляли, але в архівах даних ніяких нема. Тобто в нього був старший брат, і в нього забрали сина. Почули? Тобто у нас фактично 2 жертви. І цього племінника я не можу знайти. Але бачите, Семен Антонович тут є. От хоча б його пам'ять збережена. Коли ми говоримо, чи можна створити портрет людини в Биковні, в принципі, те, що їх об'єднувало, всіх, хто лежить в Биківні, це об'єднувало це те, що вони були, на думку Сталіна і його комуністичного режиму, вони були ворогами радянської влади, реальними чи потенційними. Це єдине, в принципі, що їх об'єднувало. А далі, що їх значну частину цих людей об'єднувало, це те, що вони здійснювали, вони продемонстрували в якийсь період свого життя, це може бути під час Української революції, це могло бути там період, вони продемонстрували національну самоідентифікацію. Навіть селянин, який начебто, не був причетний ні до яких політичних партій, але він казав, що він українець. Чи він висловився, що він українець, чи він служив в армії Петлюри, Києвій армії. Все, цього було достатньо. Система працювала на нищення. На нищення українців, українських діячів, простих людей. І от в цьому контексті я згадую, знову ж таки, Володимира Дурдуківського. У нього цього року був ювілей. Це видатний наш педагог, літературознавець, директор першої української гімназії імені Шевченка в Києві.
Людина вже не молода. І коли він давав свідчення після цього свого арешту, вже останнього, він якраз потім слідчих просив, що він погодився визнати, що він там ворог радянської влади, все. Ну, в принципі, те, що він не був їхнім симпатиком, це теж зрозуміло. Людина з таким бекграундом, людина патріотична, людина, яка доклала великих сил до української культури, шкільництва. Але він їх просив, що він хворів, у нього зі здоров'ям було дуже погано, серцем дуже погано. Він їх просив, що вже там, не чіпайте мене, дайте мені добути життя, скільки мені тут лишилося в Києві. Я вже вам не складаю загрози по своєму там якомусь стану здоров'я, самопочуттю, всьому. Ні, не дали просто спокійно собі відійти в інший світ, все одно розстріляли. Ми завершуємо підготовку виставки про розстріляних жінок. І там одна з історій Ганни Вовкодав, студентки 19 років. Тобто дивишся на її обличчя, і це така абсолютна дитина з косою, з таким якимось наївним цим поглядом на світ. Притом там і її тата розстріляли, і її розстріляли, зробивши з неї японську шпигунку. Кожна історія вражає по-своєму, вражає різними моментами. Вони не завжди можуть бути емоційні, вони можуть бути просто якимись цікавими, чи парадоксальними, чи фантасмагоричними, коли думаєш, як людину на підставі цього всього могли розстріляти. Це ж просто не вкладається в здоровий глузд. Тобто не те, що в якісь процесуальні речі, чи там слідчі дії. Я говорю про, в даному випадку, про Люціану Піонтек. Це була у нас така дружина першого голови спілки письменників української Імана Кулика. Вона собі прожила таке відносно спокійне життя дружини при чоловікові, такому партноменклатурному, з купою посад, заслуг, небідне життя, судячи там з такого хоча б того переліку, що було про обшуку вилучено. Дама, яка любила прийоми, таке, знаєте, комуністично-партійне світське життя, називаємо це так, таке комуністичний гламур, я би це вжила такий термін. І от з цієї партійної дами зробили, як я жартую сумно, такий аналог української Мати Харі. Тобто її звинуватили шпигунство на 3 розвідки – німецьку, польську, англійську. Притом, коли намагались розкрутити, що це таке, недостатньо ж самого зізнання, треба ж розуміти, кому передавали якісь свідчення, що вона мала шпигувати. Слідчі ж там намагались якось її викрутити на ці всі теми. Так було б теж цікаво читати, що на англійську розвідку її завербував шпигувати рідний чоловік, а на польську-німецьку вона вирішила сама. Ти просто собі уявляєш, сидить така партійна дама при гарному чоловікові, яка навіть побутом не сильно займається, бо такого рівня номенклатури в них були домогосподарки, які ходили на базари, які там готували їсти, прибирали в хаті і так далі. Вона собі там могла, не знаю, перекладати, писати вірші, писати прозу, так от жити собі так. Десь ходити на роботу, щоб десь там з'являтися. І от вона в один прекрасний момент прокинулась, зранку вирішила, чому мені не пошпигувати ще на поляків і німців. Воно звучить трохи просто парадоксально і фантасмагорично. Але в реаліях тогочасного Радянського Союзу все закінчилось доволі трагічно. І її розстріляли, і Івана Кулика, незважаючи на всі його заслуги, на те, що він з російськими більшовиками 17-го року, а може ще раніше, тобто пройшов такий шлях такого відданого їхнього служаки, який їм допомагав, підтримував і так далі, і так далі. Навіть на заслуги його не піддавались, обох розстріляли. Злочини комуністичного режиму за радянської доби інтерпретували як результати порушення соціалістичної законності.
а в незалежній Україні їх пояснювали переважно як наслідки Сталінщини. Проте не відбулося фактичного засудження самої ідеології комуністичного режиму як злочинної за своєю суттю. Жодного суду чи трибуналу на кшталт Нюрнберга не відбулося. Будь-які спроби наштовхувалися на протидію Російської Федерації та її симпатиків у світі, адже РФ оголосила себе правонаступницею СРСР. Лише у квітні 2015 року парламент України ухвалив Закон України про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Політичні мотиви, економічні стосунки і страх перед ядерним потенціалом РФ навіть нині заважає європейським політикам рішуче засудити спроби РФ виправдати злочини комунізму і засудити комуністичний режим у СРСР. Така нерішуча політика щодо засудження злочинів комуністичного режиму призвела до людоненависницьких експериментів РФ у нових масштабах, які тепер бачить весь світ у війні, розв'язаній росіянами проти України. Сучасні спадкоємці дідов-чекістів під тим самим прапором і подібними гаслами здійснюють такі ж масові злочини проти людяності. Радянська влада довго пробувала і приховувати, і брехати, і перекручувати, і це робилося в різні способи, починаючи, скажімо, одразу після, скажімо, звільнення там Києва, і коли вже там фронт покотився далі Європою, то, власне, в 44-му році тут діяла комісія, значить, з розслідування злочинів фашистських загарбників, там в Києві якось так та комісія називалась. І найцікавіше, що вони Бакіню там не розглядали окремо, там навіть і не фігурує ця географічна назва, вони просто все, що стосується дарницького лісництва, вони це все списали на злодіяння фашистських загарбників. І фактично сама влада до цієї теми повернулася, радянська влада, власне, аж в 1971 році, коли запрацювала перша урядова комісія. І фактично оцю брехню про те, що це так звані злодіяння фашистсько-німецьких загарбників, вони повторювали фактично до моменту розпаду СРСР. Вони навіть в 1988 році примудрились поставити вперше за десятиліття в Биківнянському лісі пам'ятник з фальшивим написом і з фальшивими цифрами. Вони написали, що це пам'ятник, там, де це 6 тисяч скількись людей, значить, що це там пам'ятник жертвам, значить, фашистських загарбників, там, мирним мешканцям Києва, партизанам, там, ще комусь, там якісь категорії були перераховані, які от нібито тут закопані в Биківнянському лісі, це нібито їм оцей пам'ятник. Притом, на секундочку, це вже 88-й рік. Тобто, фактично, вони брехали аж до свого кінця, і брехали, знову ж таки, в різний спосіб, так само і родичам брехали, або усно повідомляючи цю дуже популярну фразу, яка в багатьох джерелах вам може зустрітися, 10 років без права листування. Потім уже в 55-му році була окрема інструкція КДБ, яка регламентувала, скажімо, як правильно відповідати на запити родичів, вказувати фальшиві дати, фальшиві діагнози. Ті комісії, які після 71-го року працювали, то там теж була окрема вказівка така цікава з боку партійних органів уже КДБ, щоб КДБ проводив роботу, щоб пресікати слухи, тобто якось обмежувати чутки про зв'язок поховань в Биківнянському лісі з репресіями. Тобто вони прекрасно вже, принаймні вже на кінець 80-х розуміли, що це жодним чином вже не тема нацистських злочинів, а тема радянських комуністичних злочинів. Тобто вони так намагалися вже навіть уже там на кінець 80-х, скажімо, якусь таку компромісну версію висунути, яка все одно нічим не підтверджувалась. На жаль, я думаю, що якби не розпад Радянського Союзу, не здобуття Україною незалежності, можливо, брехали би далі.
Коли перемогла ідея незалежності України, ми не змогли, на відміну від Балтійських республік, розкрити цю сутність із злочинів комуністичного режиму на теренах України. Через те, що ми не говорили про це, то в нас є така програма «Реабілітовані історією». Вона почалася в 93-му році і їде до цих пір. А чому ми не могли так швидко її закінчити? А тому, що держава робила все, що не добралися. Ну, ми добралися, у нас зараз 139 томів написано. 139 томів документів, списків людей, вбитих комуністичним режимом. Ви уявляєте собі? У нас на картотеках 720 тисяч вбитих людей. І пошук не завершений. Десь приблизно більше мільйона по списку буде. Це якщо ми доберемося ще остаточно до архівів МВС, і де ми візьмемо депортованих. Остаточно депортованих. Ну, списки депортованих. А ще чимало областей не опрацьовано. Перші вшанування в Биківнянському лісі, вони робилися виключно зусиллями громадськості, тобто до того ще не була причетна держава, це була ініціатива самого суспільства, самих людей. То якесь відновлення інтересу до биківні почалось, мабуть, десь вже в 2000-х роках, завдяки президенту Ющенку, який зорієнтував увагу суспільства на такі важливі знакові речі, як Голодомор, як політичні репресії. З відкриттям архівів 15-го року з цим комплексом законів про декомунізацію, коли родичі теж стали активніше звертатись з запитами. Ну і, власне, з початком російсько-української війни, коли просто у людей же ж оця якась колективна пам'ять, родова пам'ять почала спрацьовувати, коли побачили аналогічні злочини. І коли ми побачили аналогічні злочини, так це вже було в нашій історії. Так? Мій дід народився в 1887 році в селі Розкопанці, Богуславського району, тоді Київська губернія. У сім'ї досить заможного селянина. Історію свого діда і життєвий шлях ми збирали по крупинках. У 1994 році я написала заяву від імені свого батька у СБУ. Нам прийшов лист. В одному листі була і довідка із СБУ, і довідка з Державного архіву. У довідці з Державного архіву було написано, що за постановою трійки при Київському управлінні НКВС 21.09.38 року на підставі статті 54.6 Гаврило Олександрович Сірупа засуджений до вищої міри покарання. Вирок виконано 30 вересня 1938 року. В чому обвинуватили діда? Діда обвинуватили в тому, що він агент польської розвідки, оскільки його брат Юхим Сірупа, він, коли вже почали придавлювати більшовики, коли поляки почали польські війська відступати, він відступив разом з поляками, перейшов кордон і проживав у Польщі, став успішним підприємцем. Коли він йшов через кордон, він звав з собою Гаврила. Але Гаврило сказав, у мене одна батьківщина, і він не захотів покидати свою Україну. Коли діда забрали, на другий день директор школи, батько запам'ятав його прізвище Добровольський, вишикував школу, поставив його перед школою, маленького хлопчика, 10 років, і сказав, це син ворога народу. І ось після того відмінникові вчителі почали просто ставити двійки. І коли навіть мама розповідала, що вона, коли виходила заміж за батька, то їй говорили, ти не боїшся, що його заберуть так, як батька його забрали? У мене 3 діди боролися за незалежність України. Один дід загинув, один дід перейшов кордон, а другого діда піддали сталінським репресіям. Я горжусь своїми дідами. Я горда своєї історії. Я горда тому, що я знала свою історію своєї родини. Я завжди захоплювався людьми, які не визнавали. Які не визнавали своєї вини. Я просто собі
Ну, наприклад, стояти, сидіти на крайці стола, постійно витримувати побої і ніяким чином не визнавати, не називати ніяких прізвищ. Знаєте, це люди величезної мужності, і дуже часто це були, в першу чергу, от кажуть, це були люди з середнього часто віку, навіть більш похило, тобто 45 плюс, зі стійкими переконаннями. При тому вони були різного типу. Це могли бути військовослужбовці, дуже часто, я таких зустрічав. І це могли бути українські інтелігенти. Ні, і все. От ні. Не знаю, не бачив, не ходив. Хто з вас називає прізвища і вже арештовані? Або називає прізвища тих, хто помер. Все, вони нам не цікаві. От там, де були ідеологічні переконання, оті були стійкі. Серед них був такий ректор Дніпропетровського університету. Дожив, правда, до 56-го року, бо це все здав. І не визнав. Це дід мого керівника наукового. Я просто бачив, як онук боїться брати справу свого діда. Це теж перелом, величезний перелом. Причина дуже проста. Він бачив дуже багато справ. Він уже один із засновників, це Юрій Зінович Данилюк. Покійний, на жаль, це один із засновників програми реабілітованої історії. Він казав, я боюся, я знаю, що справа є, я боюся її читати. Каже, мені дуже важко буде. Потім сів, почитав, випив кави, і я дивлюся, питаю, як? Не визнав. Нічого не визнав. У 2016-2017 роках до нас приїжджала в заповідник уже бабуся, їй там було на той момент 83 роки. Відповідно, коли тата заарештували, їй було, по-моєму, приблизно 3 роки. І вона нічого не пам'ятала з тих подій, тільки що мама плакала, і якихось чоловіків з цими автоматами чи з цими рушницями, щось таке, і тата забрали. Та? І, відповідно, в родині нічого про це не знали, але не знаю, хто її там спонукав, хто їй розповів, як вони це все розкрутили, бо вони вже приїхали, отримавши відповідь, що її тато в Биківнянському лісі. І вона привезла його портрет, рушник, щоб пов'язати дерево, там плакала, обнімала ледве не кожну сосну, привезла з собою невісток, онуків. Тобто для неї це був знаєте, такий елемент, певного, можливо, навіть катарсису, що вона в свої 83 роки нарешті дізналась, де її батько похований. Це, скажімо, така теж моя віртуальна відповідь тим людям, які говорять, що не треба ворушити минуле, і кому воно вже все треба, вже дітей нема, чи воно онукам треба. Насправді воно треба нормальній людині, воно треба завжди. І навіть коли людині 83 роки, для неї було важливо у цей момент відкриття правди і такої символічної крапочці в історії її батька. Тобто її це все життя муляло, що кудись тато зник, невідомо куди, невідомо де він загинув, бо зрозуміло, що як він не вернувся уже ніколи в їхню родину, значить з ним щось сталося страшне. Але де це сталося, як це сталося, яких обставин? Її це непокоїло, і навіть 83 роки це дізнатися для неї було важливо. Не просто боляче, я ж кажу, вона плакала, бідна, все. В її віці теж доволі складне емоційне потрясіння, але це було для неї важливо. Тому для мене Биківня це таке місце, яке би я не хотіла, щоб воно було анонімне. Я не хотіла, щоб воно було тихе. Я хотіла і хочу, і ми з колегами робимо все можливе для цього, щоб звучали ці імена, щоб звучали ці прізвища, щоб ці історії були розказані.